Друзья, всем привет! Получив я посилку для свиней и получив одну посилку для своей машины. Показываю, что. Сначала ось их две посилки. Это для свиней, это для машины. Давайте сначала, что для машины я купил. Ножик тупий. Я получив, ще й не дивився даже, що тут. Ну як, я то знаю, що я заказував, но... Ого, тяжелий. Так. І так. Що це таке? У мене є в машині штатні місця для фаркопа, і це фаркоп під мою машину в штатні місця. Тобто мені треба зняти бампер, закрутити, бампер чуть-чуть підрізати. І поставить фаркоп ось так, і сюди вставляється фаркоп. Ну і понятно, що ось отак. А якщо мені фаркоп не треба буде, зараз спробую, воно ж покрашене. Йо-моё. Воно просто, що покрашене. Отак, нічого страшного. А якщо мені, допустим, фаркоп не треба буде, а просто поставив заглушечку таку. А, це ще не все. Ось цей шплінт, що вдівається сюди, ну, щоб не вискакувало. А ось, якщо, допустим, фаркоп я забрав і поставив просто ось вверх заглушечку. Оп. І засунув туди ж цю эту, щоб не випадало. Ну, це понятно, кольцо треба знімати. І все, і немає фаркопа. Якщо рішив щось кудись їхати, фаркоп поставив. Якщо фаркоп мені цей не треба буде, можу ставити і під велосипед, і під що хочеш. Коротше, насадка стандартна, 50 на 50, купляй, що хочеш, і став під будь-який прицепне. Ну, коротше, так. Це я купив для машини і за те, що купив прицеп. Прицеп уже покажу, як підцеплю, поставлю фаркоп, підцеплю до машини прицеп і покажу прицеп, який я купив недорого, по дешевці і дуже, дуже в хорошому состоянні. Його я купив уже, так, наверное, місяць назад. І все ніяк вам не покажу. Ну, а це ці болти. Болти, гайки, ой, болти і шайби. І гравіра. Ну, гравіра, він каже, якщо є, це совєтський. Постав совєтський. А-а-а. Да. Думаю, що 6 болтів. Зараз тільки зрозумів. У мене 4 прикручуються в задній швелір, а ще й знизу в цей швелір 2, тобто 6. У мене так же швелір йде. І воно прикручується. А, ззаді ставиться. Треба розбиратися, коротше. Ну, а все понятно, під розетку. А це колечко прицеп страхувати. Коротше, на 6 болтів у мене воно прикрутити треба, на 6. І потім вже насадки міняються. Ну,
Короче, це він сказав яблуко, це шарик оцей змазувати. І як рецепт не використовуєш, заглушку ставити. Будемо ставити. Зараз це все заберемо, щоб не потерялося. У ящичок скину. Фаркоп хороший. Поставлю, потім скажу, кому цікаво, як буде на ділі. Так, следующий. Следующая распаковка. А ну угадайте, що це таке. Остановіть на паузу і угадайте. Що це таке? Я сам дивлюсь так, як і ви перший раз. Ба-бам! Ба-ба-ба-ба-бам! Сумочка. Для чого? Для... А, наверное, для того табло, для экрана. Зарядное устройство. Одна штука. Да, друзья, это весы беспроводные. Потому что я мучаюсь. Ваги тваринные, электронные. Чик. Чик. І чик. А, заряджать отут їх. Ладно, сейчас разберемся. Весы электронные. А еще одна зарядка. Видать, одни на весы, а одни сюда, на эту табличку, на табло. Зараз ящик уберемо і подивимося, що воно. Віси, я купив віси на 600 кг. На 300 я не брав, на 300 маленькі. Чому маленькі? Тому що якщо важить свиноматку нормально, ТФ-ки, допустимо, 2-3 роки буде, якщо її важить, здавати чи ще що-небудь, на 300 кг не візьмуть веса, поэтому треба 400, хоча б 400 кг немає, є 600 кг і на тону. Я взяв 600 кг. От іменно ці віси на 600 кг. А тут теж десь, а, включається, так. Да. А де написано, що вони на 600 кілограм? Інструкція. Розмір самої площадки 50 на 60. Ну, міряти не буду. Зараз подивимося. Серійний номер 600. Ну є на 150, на 300, на 600 і на тонну. Ну ти, коротше, на 600 у мене. Це я брав на 600. Ціна
на 600 килограмм весов 3700, короче. А, вот же ж есть. Максимальный вес, ось. Максимальный вес 600 кг. Вот. Макс вес 600 кг. Проверяем, чи вони вообще роблять у нас или нет. Включаем тута. Сигнал пошел. Включаем тута. Сигнал пошел. Что там? Нули. Нули? О, нули. Важим плоскогубцы. Что, 400 грамм, да? Ничего себе. А ну фаркоп сколько будет важить. Вес фаркопа. Вместе с этим, с крепежом. Сколько? 8 килограмм фаркоп, да? 8 килограмм фаркоп. Цена фаркопа, если считать вместе с заглушкой, она идет 200 гривен. Если считать болты и шайбы, тоже 200 гривен. То есть выходит все 3050 гривен. Фаркоп на мою машину 3050 гривен. 3050 гривен. Так, 2650, а если с заглушкой и с этими, плюс 400. 3050. 3050 гривен. Так, веса, все. Все показываю. А ну, мене покаже, сколько я. Поставь на пол. Зачем я отак, что? Ось отак, сколько? Розудитый. 92 килограмма. Ну чистый вес мой 89. В последнее время поправился. Короче, вот так. И все. Теперь я могу взвешивать и в 6 месяцев, и в 7. Поставил вам табу, сбив на нули и взвешу. Не надо бегать, а то этот. И вам видно, я тут свободно ставлю площадку, ничего мне не мешает, никакая палка, дуга и так дальше. Не пожалел я денег, а хотел взять на 300 кг, потом думаю опять, потом шукай весы, если немає ни в кого на больше, чем на 300 кг, я думаю, где их брать. А так взял, так надо свиноматку, чи что. Оп, и все. Веса рабочие. На 600 кг все хорошо и все прекрасно. Дуже довольний. А це, наверно, сумочка шпідник, да? Вік. Під що? Ну да, получается, що ось так. Так, а, так тут. О, так тут. Все вже продумано. А я думаю, що воно. А, точно ж, да. Ось так. Та так, та не так. Ось так. Ось так от. Ну, це понятно, що треба вбирати. К примеру, если это убрать, а включать на ощупь, да, получается. Все, пожалуйста, работайте. А как же их включать? Дырочку вырезать ножницами. Открыть мейку. Да не, Вик, открыть мейку. Ну, это заново распечатать, а включить.
Не, воно ж з тильної сторони. Та це щось не так. Ось воно збоку. Ну воно що є, то ощутимо ж таке. Коротше, і сумочка є, чехольчик, і самі веса. Не знаю, по ціні я дивився, є ці 9 тисяч, 10, 12, 15, 20. Так як мені треба площадка побільше, щоб, допустим, якщо важиш, заїхав зразу на площадку, ну то дуже для мене дорого. Я взяв і так, я вважаю, я думав, взагалі купити на 300 кг, 300 кг можна взяти за 1700 за 2. Я взяв за 3, ну коротше, за почти 4. Якщо з доставкою, з усім, ну, вони того стоять, я думаю. І, ну, пригодяться мені, не буду вже з тими вісами. То роблять, то не роблять, то глючать, то не глючать, то не мог зважити 7-місячного нормально. А це тепер вже чітко, конкретно поставив площадку, зважив, показав, що, як і все. Так що такі, друзі, діла. Купив, показав, поділився. Прицеп потім зробив, як уже виїду, чи поїду по макуху, чи куди перший раз в своєму житті зі своїм прицепом. Покажу вам, що і як. От такі у нас обновки, от такі у нас покупки. Ласточка вже хоче сюди залетіти, а я тут мішаю їй. Ось вона, оце жевжечка. Так що такі, друзі, діла. Всім спасибо за увагу і всім пока.